Рашисти гатять усім, чим можуть, аж до кількасот кілограмових снарядів. Наш воєнкор Ігор Левонок побував на позиціях 63-ї механізованої бригади. Його матеріал далі. Хорошо працює наша мінометка, дуже добре. Навіщо кидати кап по силу? Мертві села, потрощені і згорілі вщент хати. 21-е сторіччя, центр Європи. Ми наближаємося до лінії фронту. Роблять артподготовку, потім починає заїжджати їхня бронетехніка, ну, яка ще в них осталася, бо ну, дуже багато нищимо бронетехніки на цьому напрямку, ну, їхні. Межа Донеччини та Луганщини. Росіяни намагаються взяти цю територію вже більше року. Окупанти хочуть закріпитися на адмінкордоні областей з боку окупованої Кремінної. Увелку Серебрянський ліс. От, ми його називаємо Чорний ліс. Це, навірно, Чорт командує цим лісом. Добрий день, хлопці. Пожалуйста, здоров'я. Добрий. Дякую. Серебрянський ліс. Можна тільки уявити, яка інтенсивність обстрілів тут буває, тому що, дивіться, бачите, повністю покошені стовбури дерев, вбиті осколками. І небезпека головна полягає в тому, що снаряд попадає в гілля, розривається і осколки летять в землю. Один із рубежів у Серебрянському лісі тримає батальйон з Волині у складі 63-ї окремої механізованої бригади. А так протягом трьох днів, ну, лізли касати крепко. Цілі в основному піхота. Перекриваємо своїх товаришів, які знаходяться прямо на нулю. Московити не полишають спроб прорвати тут оборону та відбивати ворожі атаки. Ці хлопці вміють. Ще й жартують. Волиняни в лісі, як риба у воді. Розрахунок СПГ – станкового протитанкового гранатомета – готується до бою. Крім того, що хлопці працюють по таких цілях, як... Ну, під коректування, під, ну, побачили щось там з дрона, хлопці, хоп, передали, відпрацювали. Тобто, на відміну від цього, кожен день є планові цілі, по яких хлопці повинні відпрацьовувати. Осколочно-фугасні, да? За Вінницю. Вікторові 40 років, працював у фермерському господарстві в селі на Вінниччині. Дружина вчителька, троє дітей, воює другий рік, хоча за законом міг би бути вдома. А діти, жінку хто буде вдома захищати, якщо вони прийдуть до нас? Да. Бачите, багато хто цього не розуміє, думає, що пройде все, як то кажуть, сквозняком, що їхня хата з краю, ніхто їх не зачепе, а ми ж то знаємо, що воно так не буде, що вони все одно, якщо вони... Не дай Боже, прийдуть, то буде всім недобре. Прислали повістку, я пішов. В принципі, все, треба захищати комусь країну. Боєць на псевдо Амстердам. За фахом айтішник. До повномасштабного вторгнення працював квіткарем в Голландії. Страшно, не страшно, треба себе пересилювати, приходити. Всіх навчають, всі до чогось звикають, всі якось в колектив вливаються, і воно простіше, чим здається на перший погляд. Хвилина, і робота вже закипіла. Хлопцям надходять координати цілей. Записали? Постріл! Цілі по цим, що ми стріляли, були вражені навіть доволі непогано. От хлопці молодці. Респект. Що кажуть, в укриття треба? Кожна війна, коли закінчується, і ця війна закінчиться нашою перемогою, це 100%. Навіть не обсуждається. З Донеччини та Луганщини. Ігор Левинок, Вадим Ривун, Ігор Щепет. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.